Якщо помните, я один із перших виступав тоді ввечері і сказав, і закликав, щоб президент доручив генеральному прокурору розслідувати справу. Я акцентував розслідувати, не взяти під контроль, а розслідувати. Це різні речі. Тому що розслідування – це коли слідчі прокуратури самі розслідують, і, бо згідно кримінально-процесуального кодексу Генеральна прокуратура може забрати любу справу і розслідувати любу справу. Тим більше таку, яка сколихнула всю країну, все суспільство, весь світ. Тому що дійсно провідні країни світу засудили цей терористичний акт. Но я сьогодні бачу, що проводиться слідство тим органом, тобто поліцією, який і обвинувачується в організації, тобто керівниця цього органу, в організацію, що вони розслідують.